Дніпряни взимку не мерзнетимуть, а місто заощадить на опалення, обіцяють у мерії. Кажуть, усе завдяки оновленню котелень та магістрали. Міськрада цьогоріч виділила понад чверть мільярда гривень на модернізацію систем теплопостачання. Комунальники стали до підготовки, щойно закінчився опалювальний сезон. Наш Олександр Тущенко відвідав кілька котелень у середмісті та з'ясував, наскільки вони готові впоратися з холодами. Частотные преобразователи установлены для экономии электроэнергии, для того, что если идут перепады какие-то непосредственно на линиях или со стороны горэлектросети, частотный преобразователь сам, как говорится, может менять, как говорится, распределение электроэнергии на то оборудование, где он установлен. Ні зламаним мотором, ні поганому настрою містян, які б через це сиділи в холодних квартирах. Котельня, де працює Ірина, обігріває понад сотню будинків, держустанов та садків. Це обладнання – одна з новинок, яку запровадили дніпровські комунальники, кажуть, економити на нервах людей ніхто не збирається. Цьогоріч виділено майже на 100% більше, ніж у минулому році, коштів на виконання робіт з капітальних ремонтів об'єктів теплопостачання. На нові установки, енергоефективні котли та інше устаткування депутати виділили понад 250 мільйонів гривень. Модернізація дозволить не лише безперебійно надавати тепло, а й економити ресурси, обіцяють теплоенерго. Железная часть остается такая же самая, трубы все новые, обмуровка полностью все заменяется. Ну а это горелка, которая позволяет расход газа приблизительно процентов на 40 как минимум снизить. Такий італійський пальник у котельні на вулиці Вернацького. Майстер Володимир ним не натішиться, а ще новою піччю за мільйон гривень. Тут шикарна річ, виставили температуру, яку вам треба, тут з неї нічого не треба робити. Якщо тут відкриваються вікна, ось цей запальник, тут ось таке пламя, запіхуєш туди, перехрестився, запустив, ну, це наше, звісно. Тут на кнопку нажав, і все, і вперед. Дніпровські комунальники зробили ставку і на нові насоси. Обладнання має доставляти швидше теплу воду до квартир містян. Робота двох нових насосів заміняє роботу чотирьох старих насосів. При цьому потреблення електроенергії значительно знижується. Произведена і установка плавного пуску. Це не буде того, як сказати, технічного, тих толчків, ударів для теплових сітей. Це улучшення циркуляції тої гарячої води, яка доходить до потребителя, до батареї. Загалом до цього опалювального сезону в Дніпрі оновили 19 котелень, одну відремонтували капітально. Місто готове до холодів, кажуть комунальники. Морозам залишається випробувати їх. Котельні запустять, коли середньодобова температура триматиметься на позначці плюс 8 градусів три дні поспіль. Олександр Тущенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».